Слухаємо Олега Ляшка, який спілкується з журналістами. Який дає право на нарахування мінімальної пенсії, наголошую, щоб отримати мінімальну пенсію, треба 35 років трудового стажу. То в результаті цього ми отримаємо ситуацію, коли мільйони людей не підпадатимуть під цю законодавчу норму. Тому що вже сьогодні є маса людей в Україні похилого віку, яким 50-60 років, а в них немає необхідного трудового стажу. Тому ми не підтримуємо цієї ініціативи, бо це призведе просто до того, що люди перестануть отримувати пенсії. І саме за рахунок цього уряд збирається ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. Не за рахунок збільшення доходів пенсійного фонду через збільшення заробітних плат. Не за рахунок створення робочих місць, як наслідок заробітні плати виплачувати, як наслідок внески до пенсійного фонду. А за рахунок скорочення чисельності людей, які мають право на отримання пенсії. Ну, іншими словами, це пенсійний геноцид. От я назвав би так цю так звану реформу, яку пропонує уряд. Що пропонуємо ми? Яким чином збільшити пенсії? Да, до речі, щодо збільшення пенсії. Прем'єр Гройсман каже, вони піднімуть, якщо ми приймемо цю так звану пенсійну реформу, це дасть можливість підняти пенсії із жовтня місяця для 9 мільйонів пенсіонерів. Насправді це не зовсім чесна позиція по відношенню до українців, тому що вже сьогодні в бюджеті пенсійного фонду є додаткові ресурси, які дають можливість підняти пенсію. Тобто не треба тягнути до жовтня місяця, щоб підняти пенсію, щоб перерахувати її, щоб осучаснити. Це можна робити сьогодні, тому що в результаті збільшення мінімальної заробітної плати вдвічі з нового року ми маємо майже 10 мільярдів гривень перевиконання доходів пенсійного фонду за рахунок збільшення єдиного соціального внеску. Отже, беріть і піднімайте пенсії. У першу чергу так звані соціальні пенсії для півмільйона людей, про яких я вже говорив. І обов'язковому порядку це перерахунок і осучаснення пенсій для людей з великим трудовим стажем. Коли людина має 30, 40, 50 років стажу і отримує 1,5-2 тисячі гривень пенсії. І сплошна уравніловка, хто працював, хто не працював, однаково отримує пенсію. Уряд не вирішує цієї проблеми, пропонуючи так звану пенсійну реформу. Навпаки, зменшуються можливості для отримання пенсії для майбутніх пенсіонерів. Тому що сьогодні коефіцієнт для нарахування трудової пенсії 1,35. А в проєкті, який пропонує уряд, коефіцієнт становитиме одиницю. І це означає, що нові пенсіонери, які будуть виходити, будуть отримувати меншу пенсію, маючи такий самий стаж роботи, як і пенсіонери сьогоднішні. І ключове. Оця так звана пенсійна реформа не вирішує проблеми підвищення пенсій для нинішніх пенсіонерів, для тих, хто вже вийшов на пенсію. Їм пенсію піднімають копійчані 5-10 гривень. Вон з 1 травня додали пенсію. Хай би їх вдавило тими добавками. Бо насправді треба радикально збільшувати пенсію, в першу чергу, для людей, які мають великий трудовий стаж роботи. Що пропонуємо ми? Бо, знаєте, в нас всі критикують, мало хто пропонує. Радикальна партія пропонує альтернативу. Як ми бачимо проблему вирішення збільшення пенсії? Як людям збільшити пенсії? Дуже просто. Треба піднімати зарплати. Піднімати зарплати. Саме тому ми зареєстрували законопроект про те, щоб з 1 жовтня встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Чим більша зарплата, тим більше внески до пенсійного фонду. І ще одна проблема – це сплата пенсійних внесків. Сьогодні у нас максимальна сума зарплати, з якої сплачуються пенсійні внески – це 40 тисяч гривень. Тобто до 40 тисяч гривень, коли в тебе зарплата, ти єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду платиш. А якщо в тебе більше 40 тисяч гривень, ти вже не платиш пенсійного внеску до пенсійного фонду. Я вам продемонструю це на прикладі. Судді Конституційного суду отримують зарплату по 200 тисяч гривень на місяць. Чи, наприклад, керівники державних підприємств, голова «Нафтогазу» Коболєв, щомісяця отримує 3 мільйони гривень зарплату. Чи, наприклад, якийсь начальник транспортного цеху в адміністрації морських портів, я бачив інформацію, отримує 220 тисяч гривень зарплату. За 40 тисяч гривень зарплати вони платять пенсійний внесок. А все, що вище від 40 тисяч до вище, не платять. Тобто детектив НАБУ, який отримує 80 тисяч гривень зарплати, чи антикорупційний прокурор Холодницький, чи голова НАЗК,
прізвище. Корчак, яка отримує 400 тисяч гривень у місяць зарплати, вони не платять пенсійних внесків із цієї суми. А по закону, коли вони виходять на пенсію, у них буде 90% від зарплати пенсія. Простий роботяга виходить на пенсію, отримує копійчану пенсію. Голова НАЗК, яка сьогодні отримує 400 тисяч гривень у місяць, виходить на пенсію 90% із 400 гривень, 9 у 4 – це 36. 360 тисяч гривень на місяць буде отримувати пенсію, не сплативши пенсійних внесків із своєї зарплати. Тому що пенсійні внески вона платить тільки до 40 тисяч гривень. От вам ресурси для наповнення пенсійного фонду. Якщо голова «Нафтогазу» Коболєв отримує 3 мільйони гривень у місяць зарплату, він повинен з усіх 3 мільйонів гривень платити внески до пенсійного фонду. Чому металург, сталевар, будівельник, вчитель, лікар повинні платити своєї копійчаної зарплати великі внески? А ті, хто отримує космічні зарплати, не платять цих внесків. А потім, коли виходять на пенсію, сталевари, металурги, шахтарі, лікарі, вчителі повинні їм платити 90% пенсії від зарплати. І тому, коли уряд розказує, що немає ресурсів для підвищення пенсії, крім підвищення пенсійного віку, це неправда. Я ось вам навів ресурс. Беріть, і ми зареєстрували відповідний законопроект, щоб єдиний соціальний внесок, який сплачується до пенсійного фонду, щоб податок на доходи фізичних осіб, який сплачується до місцевих бюджетів, щоб сплачувалися з усієї суми зарплати. Є в тебе 10 тисяч гривень зарплата, ти сплачуєш пенсійний внесок. Отримуєш ти 3 мільйони гривень, як голова «Нафтогазу» Коболєв у місяць зарплату, і з усіх 3 мільйонів гривень сплачуй пенсійний внесок. Сплачуй податок на доходи фізичних осіб. І це буде справедливо. Наступне, що ми пропонуємо для того, щоб збільшити базу і доходи пенсійного фонду. Детінізація фонду заробітної плати. Сьогодні дуже багато людей в Україні отримують зарплату в конвертах. Давайте говорити правду. Коли зарплату отримують у конвертах, з них не сплачуються внески до пенсійного фонду. Тому треба легальну зарплату піднімати за рахунок зниження податків. Зниження податків для бізнесу, щоб у них було чим платити цю легальну зарплату. І третє ключове – це зниження процентних ставок по кредитах. Нас всі говорять, хто буде майбутній голова Національного банку. Мені однаково, хто буде майбутній голова Національного банку. Мені важливо, яка буде процентна ставка для бізнесу у комерційному банку. Коли наші конкуренти у Польщі, в Чехії, в Японії, в Сполучених Штатах, Китаї мають можливість взяти кредит у банку під 5% річних, а наші виробники під 30% річних, то ми зразу не конкурентоздатні. Це означає, що ми більше тратимо грошей на виплату процентів по кредитах, замість того, щоб вкладати ці гроші в модернізацію основних фондів, у підвищення зарплати, у те, щоб більше виготовляти продукції. Тому ми вимагаємо від Національного банку, від Ради Національного банку, яку очолює колишній міністр економіки Данилишин, знижуйте процентні ставки по кредитах. Дайте нашому бізнесу доступні, дешеві і тривалі кредити. Тому що коли за кордоном ти можеш взяти дешевий кредит на 3 роки, на 5 років, у нас максимум на півроку. І ті під 25-30%. Звідки ж будуть гроші на зарплати, на пенсії? Коли немає дешевих кредитів, немає можливості розвивати власний бізнес. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект для підтримки національного виробника, для того, щоб українцям більше давали роботи і зарплати, ми пропонуємо звільнити від сплати ввізного мита і ПДВ усе нове технологічне обладнання. Для того, щоб завозили, не платили зверху 30% мит, ПДВ, щоб це обладнання менше коштувало і щоб модернізували основні фонди, щоб гроші платили не за енергоносії по газовому кабальному договору з Росією, який підписала Тимошенко, а щоб гроші давали, більшу зарплату давали. І внаслідок цього більше було відрахувань до бюджету пенсійного фонду.